Засідання розпочалось о 10-й. Захист підозрюваного не з'явився. Заперечень ані у прокурора, ані у суду з цього приводу не було. Прокурор Іван Гаркушин зачитав свої вимоги. Підозрюваний Микончук на даний час обіймає посаду поліцейського роти номер 3, батальйон номер 1, управління патрульної поліції в Одеській області, департаменту патрульної поліції, національної поліції України. Та в зв'язку із перебуванням на цій посаді він, як мною було значено, підозрюється в чині кримінального правопорушення. Микончук, обіймаючи вказану посаду, перебуваючи на волі, використовуючи своє службове становище, може протиправно перешкоджати кримінальному провадженню. Зокрема, може незаконно впливати на свідків у цьому кримінальному провадженні та інших осіб, які можуть мати відношення до вчиненого кримінального правопорушення. Серед ризиків також зв'язки з іншими працівниками правоохоронних органів, доступ до службових документів та можливість їх знищення. На питання судді, чи погоджується підсудний з тим, що його мають звільнити, Сергій Никончук відповів. Ваша честь, не заперечую проти питання. Суд видаляється до нарадчої кімнати. Повернувшись з нарадчої кімнати, суддя Сергій Щербина постановив. Підозрювано у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 127, керуючись положеннями статті 131, 132, 154, 157 КПК України, слідчий суддя ухвалив клопотання слідчого другого слідчого відділу слідчого управління територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого в місті Миколаєві Козюри. У кримінальному провадженні останні цифри 188 від 20.03.2019 року про відсторонення від посади Никончука задовільнити. Відсторонити Никончука Сергія Ігоровича 95-го року народження від посади поліцейського роти номер 3 батальйону 1 управління патрульної поліції в місті Одеса, департаменту патрульної поліції Національної поліції України до 7.12.2019 року. Нагадаємо, під час патрулювання залізничного вокзалу у місті Одеса 1 червня поточного року поліцейські затримали двох людей через підозру у крадіжці золотого ланцюжка. Правоохоронців слідчі Державного бюро розслідувань підозрюють у фізичному насильстві над людьми, аби отримати докази. Підозру поліцейським вручили 7 жовтня.